Щодо керівника управління Османова, повідомляю про те, що за результатами вивчення обставин, викладених у звіті, дійсно можна сказати про виявлення фактів порушень з боку управління. Це окремо стосується зауважень комісії щодо відсутності та наборах управління дієвого механізму реагування у разі порушення виконавцем робіт строків їх виконання, у разі наявності претензій щодо якості робіт. Це також стосується незадовільної організації претензійної та позовної роботи управління. Отже, враховуючи зауваження тимчасової комісії, враховуючи наявність і в мене особисто претензій до роботи управління та безпосередньо до роботи Османова, про це мною неодноразово наголошувалося на апаратних нарадах, враховуючи відсутність чіткої організованої роботи, недостатній рівень координації управління з підрядниками, затягування строків виконання робіт по багатьом об'єктів, мною прийнято кадрове рішення стосовно Османова, починаючи з 1 березня 2020 року, Османов вже не буде займати посади начальника управління, про це зараз оформляються документи у відділі кадрів.